тот факт, що в реєстрі ще нема членів, за яких рада і асоціація готова там нести репутаційну відповідальність, воно, в принципі, показує той стан розвитку, розуміння того, що є незалежним директором в Україні, який є на сьогодні. Да? І це, в принципі, я не думаю, що треба це сприймати як погану новину. Да? Насправді, більш важливим є та кількість людей, які подаються і цікавляться цим питанням, да, і той час, який якби витрачає асоціація для того, щоб там проводити зустрічі, співбесіди. Тому що для мене особисто і для Європейського банку реконструкції розвитку важливий в даному випадку більше процес, да, тому що в процесі співбесід відбувається насправді дуже цікавий для мене діалог і дискусія на тему, що саме таке незалежний директор, да, якими якостями і як ми розуміємо в контексті України, в контексті українських спеціалістів, українських компаній, що таке можливість робити незалежні висновки, да, що таке, що саме означає в контексті українському, тому що багато нарікань на реформу корпоративного управління і ті цілі, які ставилися там на початку там експертами, донорами і тими, хто приїжджав в Україну з кращими практиками, було те, що так що, це мають бути лише іноземці, тільки іноземці можуть бути незалежними. Да? І насправді ну, ми вдячні Олександру Йосипові за те, що це відповідь. Да? Ні, не тільки іноземці, да? Або колись це мають бути зовсім не іноземці. Да? Просто на даному етапі там, розвитку цього інституту в Україні він знаходиться в процесі розвитку. Да?